Макс. Смертельна небезпека! Справжня катастрофа в мирному місті! У небі з'явився загадковий розлом! Звідки на землю напали злі звіроботи! Але на допомогу прийшли могутні синботи! Вони можуть перетворитися на бойових роботів! На катери, гоночні автомобілі і винищувачі! Об'єднавшись із людьми, вони набувають силу Fusion Max! Приженіть негідників, друзі! Станьте на бік добра! Борімося за майбутнє землі разом! Fusion Max! Непереможна сила! Чорний чіп мій! Нема! Не встигли! Як ти? Усе добре? Все добре. Потрібно врятувати Джіана. Неодмінно. Давайте за ними. Що ж, кажи, що ти зробив з фрагментом чорного чіпа? Я вже казав, викинув. Кажи, куди викинув? Я нічого не скажу такому, як ти. Зізнавайся, або помирай. Відпусти його. Лови вогняний шторм. Джане, ми тут. Ви не заберете його в мене. Удар хвоста. Дункане, стережись! До мене! Ти не хочеш казати правду, і я тебе провчу! Джане! Правду? Джон, схоже, у Джана немає фрагмента чорного чіпа. Що? Поясни, чому ти так думаєш? Я знаю Нітхога. Якби він роздобув фрагмент, він би неодмінно похизувався. Мені здається, чіп досі не в нього. Врятувати Джіана буде ще важче. Так, треба виграти час і щось придумати. Щось придумати? Якби ми знали, де фрагмент, то обміняли б цю інформацію на Джіана. Але... Знаю! Я придумав! Нітхог, ти хочеш знати, де фрагмент чіпа? А ти знаєш? Знаю! Коли ти знайшов Джіана, з ним був Дункан. Джіан передав фрагмент йому! Що? Так, він у мене! То віддай його мені! Думаєте, що ви вдвох можете мене зупинити? Ти що, думаєш все так просто? На зустріч з тобою ми його не взяли! Тоді спочатку я вб'ю вас і знайду його! А твій хазяїн згоден так довго чекати? Обіцяємо, ми принесемо фрагмент до заходу сонця! Але спершу відпусти його! Згода! Та якщо спробуєте мене обдурити, я без вагань б'ю не лише його, а й усіх вас! Що робити? Що робити? Шон, от навіщо ти збрехав? У мене немає фрагмента чорного чіпа! Я знаю, що у тебе його немає! Просто розумієш, Шторм попросив мене виграти час, і я вигадав цю історію в останню мить. Що? В останню мить? Ти ще міг думати в таких умовах? Було важко. Проте я розумів, що повинен це зробити, тому зміг і вигадав. Ну так, ти впевнений у собі, а от я... Ми виграли час, але треба поквапитись. Щоб перемогти Нітхога, Магнус і Скайден повинні значно збільшити свою силу. Так! Хіба ми зможемо перемогти його у бою? Навряд чи. Треба придумати щось. Може, фальшивий фрагмент? Супер! Це наш шанс врятувати Джіана! Лін, лише ти можеш це зробити. Звісно, я залюбки підготую. Thank you.
як напарник Синбота, людина повинна приймати правильні рішення у вирішальну мить. Правильні рішення – ключ до перемоги. Тобто, щоб збільшити силу Синбота, людина має довіряти не лише йому, а й власним рішенням і стратегії. Синбот із зав'язаними очима повинен дістати цей дзвоник, керуючись лише вашими вказівками. Дункане, Магнус, ви перші. Так! Дункане, вперед! Ми зможемо. Магнус, вліво по діагоналі. Він прихнувся. Магнус, вперед! Вліво і вгору. Шторм завжди так ухиляється. Так ми дзвоник не дістанемо. Що мені робити? Я ж нічого не казав. Звідки він знає, куди бити? А вже ж! Звук дзвіночків. Треба скерувати його в протилежному напрямку. Може, Магнус догадається, що я намагаюся сказати? Магнус! А що, як я помиляюся? Це надто просто. Шторм розгадає цей фокус. Марно. Магнус не вміє читати мої думки. Стоп! Що сталося? Дункане, як йому битися, якщо ти мовчиш? Що? Пробачте. Забудь. Подумайте над своєю стратегією. Скайден, Шон, далі ви. Так! Скайден, вліво і вперед! Бий! Магнус, пробач, я тебе підвів. У мене нічого не виходить. Згідно з аналізом, все у тебе виходить. Тому не здавайся, повір у себе. Повірити? І що мені для цього зробити? Скайден, крок вліво і вправо! Ясно, атакувати з місця. Ні, це обман, але я вже не встигну ухилитися. А тепер хапай! Скайден, я знаю, що ти впораєшся! Ви досягли успіху завдяки впевненості Шона. Він вірив у свою стратегію і в те, що Скайден її зрозуміє. Тому без вагань віддавав команди. Цю віру треба зберегти. Вона дозволить вам перемагати у битвах. Так! Друже, вітаю тебе! З перемогою! Ви такі класні! Не сумуй! У тебе ще буде шанс! Просто повір у себе, і все у тебе вийде! Шторм! Я зробила те, що ти просив! Нам час вирушати! Ходімо! Принесли фрагмент! Не віддавайте! Тікайте! Звісно! Ми ж пообіцяли! Схоже, ви справді принесли фрагмент чорного чіпа. Ти теж обіцяв! Звільни його! Джане, іди до нас! Я залишу його тут! Скайден, синтезування! Справжній фрагмент!
Як ви посміли? Ви ні за що від мене не втечете! Я знаю, ви десь тут. Негайно виходьте! Готово! Скайден, тепер твоя черга! Вогняний шторм! Далі я сам! Невже ви сподівалися обдурити мене? Ти! Я не пробачаю тим, хто мені збрехав! Скайден! І ти помреш першим! Ні, він схопив Шона! Магнус, синтезування! Цьому край. Досі хочеш на мене напасти? Скайден, уперед! Ти впевнений? Адже ти можеш постраждати, Шон. Вір мені! Як скажеш. Шон! Що? Удар хвоста! Тепер ти мене розлютив. Я знищу вас усіх по черзі і нарешті знайду чорний чіп. Удар хвоста! Що? Гайден! Ти будеш наступним, хлопче! Навіть не мрій! Ти мене зупиниш! Змозі мене спинити! Що? Невже це? Фрагмент чорного чіпа? Я не розумію, чому він був у мене? Дункане, ти така чудова людина! Я можу довірити тобі фрагмент. Думаю, вам він зараз потрібніший. Діане, ти... Виявляється, не все сказане вами було брехнею. Чорний чіп справді опинився у ваших руках. Віддай його! Я... Тоді не нарікай, що я страх як розізлився! Дункане, вийся! Я так боюся. Хіба ти боягуз,
Це ж ти без сторонньої допомоги врятував мене від Нітхога. Просто повір у себе! Повірити у себе? Згідно з аналізом, все у тебе виходить. Тому не здавайся. Повір у себе. Не сумуй, у тебе ще буде шанс. Просто повір у себе, і все у тебе вийде. Так, треба повірити у себе. Я вірю в себе. Будеш битися? Буду. Тобі так потрібен цей фрагмент, то лови. Що? До битви. Магнус, зоряний молот. Молотобій! Джане! Ловлю! Зараз ми тебе зупинимо! Зупиниш мене? Магнус, я ніколи не вірив у себе! І це тобі заважало! Але тепер все змінилося! Я готовий! Ти битимешся зі мною! Згідно з аналізом, ти завжди був готовий, Дункане! Тоді зробімо це разом! Джане, нам час іти. Я вас і не тримаю. Не тримаєш? Що ти таке кажеш? Ми ж убили того черв'яка, врятували тебе, а ти? Хіба у вас немає важливіших справ? Не знаю, які пригоди чекають на вас у майбутньому, але вірю, що ви здолаєте всі негаразди. Тому удачі! Джане! Ось що я скажу. Він подарував нам палку. Коли ми розберемося з чорним чіпом і Райденболтом, я повернуся сюди і відплачу йому. Але спочатку треба розповісти про все батькам. Це було непросто, але фрагмент у нас. Цікаво, а як же там справи у Шона? О, це наші батьки і Шон! Тату, ми раді повідомити... Ще один фрагмент чіпа тепер у нас! А у нас другий! О, справді? Чудово! Тепер ми точно зупинимо Райденболта! Це ще не кінець, а є третє джерело енергії. Десь є і третій фрагмент. Що? Третій? Третій. Тому ми чекаємо вас тут. Принесіть фрагменти. Так! Повірити не можу, що фрагмент чіпа дістався цим людям і син Бодав. Третій сигнал. Схоже, десь є третій фрагмент чіпа. Час дати волю Дестраптору. Шон і його друзі прибувають на острів у пошуках третього фрагмента. Тут вони зустрічають однокласників і навіть рятують їм життя. Дракон каже Шону, де фрагмент. Шон і його друзі негайно вирушають туди. Вони навіть не здогадуються, що потрапили в пастку підлих змовників. Дивіться в наступній серії. Mind you.